з 12.30 обмежуємо рух великовагового транспорту на наступних державних дорогах М09, М19 та М12. Про зняття обмеження буде повідомлено додатково. Обмеження вводиться з метою забезпечення безпечної роботи снігоприбиральної техніки та безпеки дорожнього руху безпосередньо для водіїв інших транспортних засобів. Крім цього, повідомляємо, що обмеження введено і на території суміжних областей. У зв'язку з тим, щоб не було скупчення на кордонах, межах областей, вводиться обмеження і в нашій області.